У цьому відео розповім вам, як законно Епіцентр уникає штраф за порушення карантину. Якщо вам цікаво розібратися в цьому питанні, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Станом на зараз питання карантину вихідного дня досить бурхливо обговорюється в суспільстві, особливо враховуючи те, що рейди пройшли по багатьох містах і багато хто отримав за це штраф. А у своєму іншому відео я розповів про всі нюанси карантину вихідного дня і про нову постанову Кабінету міністрів. Якщо ви ще не бачили, запрошую вас переглянути те відео за посиланням у підкастці. Проте в цьому відео я хочу зосередити увагу на зовсім іншому, а саме на тому, що коли прийшов поліцейський чи коли прийшов до вас інспектор, він фіксує факт порушення. Але штраф накладає сам суд. Тобто прийшов інспектор чи поліцейський, зафіксували факт і передали справу до суду. Ваше завдання якраз користуватися цією можливістю, що штраф не накладається зразу, а передається до суду, оскільки вам не потрібно там конфліктувати з поліцейським чи з інспектором, потрібно просто підписати протокол, написати, що ви повністю заперечуєте проти цього протоколу, і вже на етапі суду вже якісь наводити аргументи і факти. Якраз цим і користується Епіцентр, розуміючи всі нюанси цієї можливості. Я проаналізував багато рішень, де Епіцентр скасував собі штрафи за порушення умов карантину. Посилання на ці судові рішення, щоб ви могли ознайомитися з першоджерелом, залишу в описі під цим відео. А зараз давайте розберемо по фактах. Головний аргумент Епіцентру полягає в тому, що вони працюють через одну юридичну особу. Тобто в них є один Епіцентр як юридична особа, а все, що по Україні є мережа, це все просто як відокремлені підрозділи тієї ж юридичної особи. Вони не реєструються як окрема філія чи окрема юридична особа. У зв'язку з цим в якийсь локальний Епіцентр приходить поліцейський чи інспектор, знаходить відповідального менеджера, який відповідає за діяльність цього Епіцентру, ну і відповідно на нього виписує протокол. Штраф, який накладається, становить від 34 тисяч до 170 тисяч гривень. Далі Епіцентр, розуміючи силу своєї правової позиції, йде в суд і пояснює, що на менеджера, на якого було накладено штраф, він не є посадовою особою підприємства, а отже не є суб'єктом відповідного порушення і на нього неможливо накласти штраф. В принципі, Епіцентр в цьому випадку правий, тому що посадовою особою підприємства буде її директор, який, власне, і відповідальний за порушення чи непорушення правил карантину. Тобто, получається така ситуація. Для того, щоб накласти штраф на Епіцентр, потрібно прийти лише в центральне відділення Епіцентру, знайти там директора і на цього директора накладати штраф за порушення карантину там, чи карантину вихідного дня. І, власне, на цих всіх аргументах вже не один суд в різних областях України підтримав позицію Епіцентру і скасував штраф. І це є повністю законне і аргументоване судове рішення і законна і аргументована позиція Епіцентру. Тобто, як бачите, правильно розклавши юридичні факти, пояснивши свою позицію, штрафи можна законно скасовувати. Наприклад, до мене також звертався і клієнт, який торгує продуктами спортивного харчування. До нього прийшли поліцейські і хотіли накласти на нього штраф. Поліцейські були далекі від розуміння того, що продукти харчування, в тому числі, це є і продукти спортивного харчування. І оскільки постанова Кабінету міністрів дозволяє продавати продукти харчування, то в тому числі це можна продавати і продукти спортивного харчування, а отже йому можна працювати. Поліцейські не завжди добре знайомі з розумінням, що таке КВЕД, як його застосовувати, на які групи він ділиться, і в зв'язку з цим можуть навіть неправомірно накладати штраф на підприємців. Це все треба вишукувати, якісь логічні юридичні недоліки протоколів про накладення штрафу, і, власне, на основі цього оспорювати ваші штрафи. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і актуальним. Ви змогли розібратися із нюансами оспорення штрафів за порушення карантину. Якщо вам потрібні юридичні послуги чи послуги адвоката або консультації, контакти для звернення є на відео. Обов'язково пишіть питання, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал. Побачимось в наступному відео.